Ви мене не переконали. Не переконали абсолютно нічого. Ви змушені були вернути пільги пенсіонерам, тому що з цим підйомом тарифів, ось що ви робите. Це наше життя. Змушені, ви абсолютно правильно кажете. Ви змушені були. Ви не від доброти своєї нам залишили. Тепер пояснюю про киянина карточку. Ідеш на термінал, кладеш, сканірує, тебе не пропускають, але знімає, фіксує одну поїздку. Воно не знімає. Знімає. А що воно знімає, якщо воно фіксує? Фіксує. Як можна прожити про пенсію 1020? Тарифи на комунальні я заплатила мінус 25% дитина війни. Як можна прожити? Я заплатила за квартиру 890 гривень. Віднімайте, 50 гривень у мене на АТО знімають з кожної пенсії, а це ми вам, пенсіонери, зібрали. Тоді зараз ще скажу, я одну секундочку. Ви говорите пенсіонери, так? Хорошо. В мене ветеран праці. В Києві ветеранів праці. Заводи, фабрики багато. Прочитайте. Дійсне по всій території України. І другий закон України, яким воно видається. В мене 949 гривень пенсія. Як вона каже, 1300 квартплата. Заберіть Київ, це яка, Київенерго, все віддайте киянам. Обіцяли київський хліб. Що забрати? Ми вийшли на Майдан. Що забрати, скажіть? Я кажу, власне суддя. В смысле, кого забрати? Від Ахметова заберіть Київенерго. Ми вийшли на Майдан, 3:10 вирахували, що дорого дали, зараз 9:20. За що питається? Батареї смалять, воно нам зараз не треба. Давайте говорити про метро. Давайте конструктивно говорити. Дивіться, я думаю, що всі в мене ще є. От скажіть до вас, як до пенсіонерів, що вам краще, щоб вам додали ці гроші? Звичайно, краще, щоб дали Ви гроші. знаєте, мені краще, щоб добавили гроші. Чому? Так принижувати вже людину, як у нас принижують, не можна. Але є ще й друге питання. Є ще й друге питання. Ті копійки, які вони добавлять, ті копійки, вони закриють вас у межах свого району. А в межах свого району ринок буде робити те, що він хоче, і піднімати ціни так, як він хоче. І будете, вам все рівно не вистачає. Ви розумієте, компенсація має бути достойна людини нашої. І я думаю, що сотня на Майдані померла не за це. Не за це. Вона померла і за мене. А зараз я чую, що я всім мішаю. Кинуть мені 50 гривень, а 50 гривень – це лише 10 поїздок у маршрутці. А маршрутка каже, та де ви вже набралися такі? Звідки вас уже стільки є? А я живу. Ви розумієте? Це принижує. Саме тому ми хочемо, щоб вам давали гроші. Але достойно. Дивіться, послухайте. Чому проблема, товариство? Дивіться, зрозумійте, в чому проблема. Проблема в тому, що пільги компенсуються. І компенсується значно більше, ніж надано пільги. Саме тому ми сьогодні кажемо, що для того, щоб не було корупції, зловживань, вам дають гроші. Хай вони будуть менші, але це будуть ваші гроші.